Справа Майдану. Печерський суд Києва напередодні обрав для екс-командира львівського «Беркуту», якого підозрюють у тяжких та особливо тяжких злочинах щодо активістів Революції Гідності, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час доби. Офіс генпрокурора оскаржив цю ухвалу в Київському апеляційному суді, адже підозрюваний разом зі своїми підлеглими використав проти людей, які йшли мирною ходою 18 лютого 2014 року, світло-шумові гранати та помпові рушниці, що були заряджені патронами зі свинцем. Внаслідок таких дій три людини загинули, близько 200 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Для екс-беркутівця вимагають тримання під вартою, але судове засідання перенесли. Для того, щоб суддя взагалі зміг відкрити судове засідання, необхідно, щоб надійшли матеріали судового провадження. У зв'язку з тим, що ті матеріали з Печерського районного суду не надійшли, сьогоднішнє засідання просто знімається. Затягування розгляду справ таким чином – поширена практика в нашій судовій системі, каже представник сторони обвинувачення, заступник начальника департаменту у справах Майдану Офісу генерального прокурора Денис Іванов. Дуже важко говорити про конкретних осіб, які вчиняють такі дії, оскільки формально за це відповідальний апарат суду, який повинен скерувати справу, а не суддя, який її розглядав. Але ж ми розуміємо, якщо суддя не виготовив повний текст судового рішення, або його, якщо його секретар не виготовив журнал судового засідання, ця справа не буде зшита і не буде здана в канцелярію, і канцелярія не буде можливості її скерувати. Наступне засідання апеляційного суду призначили на 18 квітня. Громадські активісти, які беруть активну участь у засіданнях, сподіваються, що Печерський суд встигне надіслати всі документи. Тому ми зараз, я запропонувала, і всі погодилися, йдемо в Печерський суд, зустрічаємося з головою суду і запитаємо причину, чому за такий довгий термін від 29 числа до сьогодні не було передано справу в апеляційний суд. Тому що там вже випливають терміни його утримання, так би нічний арешт йому визначили. І він може втекти.